спалити боки швидко. Знаєте, є деколи такі моменти, що люди, блогери, хочуть заробити трішки грошей, і вони якось хочуть монетизувати, наприклад, свої перегляди і збільшити охват. Відповідно, вони знімають такі відео, які якби кидаються в очі, і знімають, наприклад, спеціальні вправи для того, щоб скинути жир у боках швидко. Тому що, якщо ви подивитесь, дуже велика кількість блогерів на цьому хайпують. Відповідно, така техніка називається клік на лоха. Ми ж з вами трішки розумніші. Ми хочемо підійти з обходу сміттєзвалищ інформації, які зараз в онлайні нас спостерігають. Давайте ми зробимо трішки логічний підхід до цього мислення. Адіпоцитне депо – це своєрідна ендокринна система. Уявіть собі, це ендокринна система. Це не просто хаотичне розкидування жиру в вашому організмі, тому що кожна клітина адіпоцит – це складське приміщення, де зберігається ваш, наприклад, жир, який ви наїдаєте. Так? Це може бути і цукор, це може навіть бути і БЦА, тобто трансформовані білки, це може бути все те, що проходить циклі Кребса, стає потім енергією і не використовується, і трансформовується в жири. Відповідно, ми з вами можемо зрозуміти одну таку штуку, що все йде, якщо гормонально класно налаштована система, типу чоловіки по тестостероновому типу, жінки по естрогенному, йде відкладення згідно умов біології, тобто по природі, як створив Бог. Якщо все так йде, то значить адіпоцити, які знаходяться в бокових, наприклад, жінок – це сідниці, та, тобто більшості там накопичення, відповідно, в чоловіків початок йде з боків. Тобто виходить так, що чоловіки більш схильні до того, щоб набирати в боках. І відповідно це перший крок, коли адіпоцити там заповнюються. Вони заповнюються там, потім заповнюються в інших місцях. Як правило, по моїй практиці відслідковую, що адіпоцитне депо заповнюється спочатку боки, потім біля пупкової зони максимальне наростання, потім починається грудна клітка, спина, руки і ноги, тобто кінцівки в останню чергу. Якщо чоловік не вживає велику кількість алкоголю і свій тестостерон, наприклад, не переводить в естроген. Тому це вже стає жінкоподібний чоловік, оскільки в нього вже виростають груди, великий живіт, вісцеральний жир, тобто ну, в нього вся картина повністю включена, знаєте. Ось, якщо взяти, наприклад, жирозпалення назад, весь процес проходить ідентично. В більшості випадків, знову ж таки, якщо людина не нашкодила своїй ендокринній системі, спад буде такий самий. Кінцівки, руки, ноги, і потім буде йти спад спина, грудна клітка, це я говорю зараз про чоловіків, зважте. Потім буде йти просушка живота і боки-живіт буде максимально просушуватись, а потім вже до виносності буде знову йти такий цикл. Тобто наш організм, він все складає структуризовано. Від собі, що це склад Амазон, де все роботизовано, все проходить на гормональному рівні. Тобто є клітини, які активовують, є клітини, які деактивовують. І те, що вам показує якусь вправу, що ви, наприклад, присядете 5 разів, чи зробите, наприклад, такий рух, і ви локально спалите боки в жирах, ну, я думаю, треба буде трішки присісти, заспокоїтись, подихати і сказати собі, Боже, навіщо ці люди мені це дають? Навіщо мені ця інформація? Викиньте її для того, щоб робити якусь активність. Ви можете зробити, наприклад, більше спалити в боках, зробивши, наприклад, присідання різними фазами. Тобто ви можете подивитись велику кількість тренінгів. Я своїм учасниками клубу сексуальних тіл, в мене близько 30 тренінгів. Я з ними завжди стараюсь якось комбінувати для того, щоб задіювати не лише м'язевий корсет, а нервову ендокринну систему. Тому що ці стреси призводять до того, що ви спалюєте ваш жир, знаєте коли? Коли ви спите. Відповідно, вам буде достатньо того, щоб максимально навантажити не бока, а навантажити ноги, збалансувати харчування, і бока просушиться самі собою, тому що ви маєте діяти без голоду, ви маєте насолоджуватись вашим процесом схуднення. Ті люди, які кажуть, я страждаю від схуднення, значить, в них щось не так з ендокринною системою. Більшість таких людей, які приходили до мене в клубі, страждали, вони отримували штраф. Але знаєте, яка була причина? Вони до того розхитували себе таблетками, які швидко мали спалити їхні боки. Я надіюсь, ви не один з тих. Спробуйте, будь ласка, максимально сконцентруватись на тому, щоб ваше харчування і ваше тренування збалансовували кожну тижня у вас був прогрес. Ви побачите просто, як прогресує кожна клітина вашого тіла. У вас появляється винозність, тому що боки це вже нижче 15%. Вони будуть спалюватись, коли в чоловіка, наприклад, нижче 15% жиру. В жінок це там 21 приблизно. Тобто ви будете бачити, що винозність на руках, на кінцівках, тобто ноги. У вас буде винозність навіть проявлятися вже десь на плечах, тобто трішки спина, але боки ще будуть в жирі. Тут не хвилюйтесь, все буде поступово і дойде до ваших боків. Просто наш організм так конструйований Богом, що ми можемо отримувати жирозпалення і будемо його отримувати поступово. Ви завжди замірюєте собі талію вище та нижче пупка в напруженому стані, тобто прес має бути в напруженому стані, не втягнутому, напруженому. Це дуже важливо, тому ми з вами будемо йти крок за кроком. Якщо вам сподобалось це відео, зберігайте, діліться з друзями, близькими, щоб вони не потрапляли на такі супер-блогери, які рекомендують якесь локальне жирозпалення, хоча воно доведене в 1%. Я думаю, ви не будете задоволені, що ви спалите там
2 грами жиру, як ви можете спалити впродовж 3 днів наступних цілих 300 грам. Я думаю, це є коливання, і ви можете їх спалити легко і зберегти м'язовий корсет. Тільки знайте, як це робити, вивчайте ще тренування, вчіться і удосконалюйтесь. Па-па, дякую за перегляд.